Заспівала у НАТО в Пілюди серед білого дня. У торговому центрі Дніпра показали театралізований флешмоб. На другому поверсі спів сотні артистів хору приголомшили відвідувачів ТРЦ своїм співом. В той же час на першому поверсі один музика грав на трембіті, інший – на шарманці. А в центрі уваги глядачів був чоловік лис. Що це за перформанс та яка його ціль? Відповіді знає наша Ксенія Симоненко. Дійство тривало не більше декількох хвилин, проте цього вистачило, аби викликати емоції у глядачів. Серед приголомшених і Андрій Тулянцев, що прийшов до торгового центру. Випадково, просто прийшов до Мосіті і от почув цей прекрасний флешмоб. Красива музика, красиві голоси і красиві люди, талановиті. Перформанс залишив глядачів під враженням. Спочатку я почула трембіту, це було дуже цікаво, потім така музика. Як перформанс, одразу це зацікавило. Я собі навіть зняла і жіночка дала брошурку. Насправді ж учасники вистави – це актори Дніпровського театру опери та балету. А брошурка, як і сам флешмоб – це креативне запрошення на їхню прем'єру «Хитрий лис». Ой, колисе, бійтесь Бога! Ця опера є творчою колаборацією оперних театрів Дніпра та Львова, кажуть театрали. З міста Леви до нас приїхав відомий режисер, аби поставити «Хитрого лиса», написаного на основі казки поеми Івана Франка. Він надто актуальний в різний час, в тому, що через свою сатиру він піднімає питання людино-звірів, які, в принципі, порушують якісь певні моральні норми. А якщо говорити про сьогоднішній час, це корупція, це і фінансова, і моральна, і політична. А поки герої гратимуть на сцені, музиканти акомпонуватимуть у оркестровій ямі. Ми поєднуємо у цій виставі класичний традиційний склад симфонічного оркестру з традиційними етнічними українськими інструментами. У нас з'явилися цимбали, у нас з'явилася колісна ліра, у нас є трембіта, дримба, натяки на рок акустичний, використання такого неофольклоризму, тобто багато таких наспівів там гуцульських, там коломийки, там те все інше, інтонації. В оркестровій ямі та на сцені будуть задіяні близько 100 людей. Серед них і Володимир Гуць, що грає одну з головних ролей – Лева, короля лісної держави. Про свого персонажа актор розповідає захоплено. Достає отакий символ влади і каже, що з ким робити. І от коли хитрий лис, чого він хитрий, бо він його вже декілька разів обдурював, і Лев вирішив його казнити. Але ж лис, він на той хитрий лис, що каже – ой, я знайшов такий клад, лев, і я ж тобі його даю, будь ласочка. І в лева все. Лев – це головний корупціонер. Розумієте? Ця вистава паралельно двоадресна. Буде цікава і дітям, і батькам. Сам актор каже, малечу опера розважить, а дорослі побачать у ній глибокий сенс. Тут така проходить паралель з нашим життям. Ми, знаєте, бува так політик по телебаченню каже дуже красиві слова, і ти не розумієш, це правда чи неправда. Опера «Хитрий лис» подарує глядачам незабутні емоції, впевнений режисер-постановник. Вони будуть подивовані, потім вони будуть шукати в собі, хто вони, і в яких моментах, що в них проявляється. Ну і, в принципі, що так, думаю, що вони оцінять сміливість постановки. Дніпряни зможуть побачити «Хитрого лиса» на сцені Дніпровського театру опери та балету 16 вересня. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».